Добрий. Добрий. Їхали, бачили, що ви двічі не включили правий поворот і думали запитати, що з якої причини. І не стали на знак стоп. Не знали нового знаку стоп. У вас, напевно, докази є, правда? Дивіться, ми хотіли пересвідчити в тому, що... В тому, що що? В чому ви хотіли пересвідчитися? Ну, мали дуже швидку їзду і не включили двічі. Твою дивізію, бля, у вас зафіксовано, що швидка їзда чи що? Я не поняв. Поясніть мені. У вас зафіксовано моя швидка їзда, чи у вас зафіксовано, що я десь не зупинився? Чи у вас зафіксовано є, що я десь не включав поворот? Є? Питаюся, є? Зафіксовано, у нас цього немає. До побачення.